Так, добрий день. Значить, сьогодні розглядаємо фактично заняття номер 7. Задача перша. Трикутник АВС задано своїми вершинами. А координатами 6, 9. Б з координатами 0, мінус 3. І С з координатами мінус 2, 5. Необхідно знайти напрямий вектор бісектриси АК внутрішнього кута А, точку К перетину бісектриси АК зі стороною БС, рівняння бісектриси АК, записати канонічне, параметричне, загальне, нормальне з кутовим коефіцієнтом та у відрізках на осях рівняння бісектриси АК, знайти відхилення точки С від прямої АК і сказати, яке взаємне розміщення початку координат та точки В відносно прямої АК. І так починаємо поступово. Перша задача, перше, що ми робимо задачі, це малюнок. От якийсь такий малюночок зробимо, наша точка А. Точка А, точка Б, точка С. Значить, ось трикутник АВС. Значить, проводимо бісектрису АК. Значить, позначаємо, що це бісектриса. І так, перше, що ми маємо зробити, знайти напрямний вектор бісектриси АК. Знайти напрямний вектор бісектриси АК. А що для розв'язання цієї задачі скористаємося однією з задач з попередніх практичних, а саме, якщо задані два вектори А і Б, то сума цих векторів А плюс Б є бісектрисою кута між векторами А і Б, коли модуль вектора А рівня модулю вектора Б. Ну, це легко побачити на малюнку. Тобто, якщо ми намалюємо ось ваші два вектори А і Б, да, тоді сума за правилом паралелограма це буде у вас діагональка А плюс Б, да, ось цього паралелограму. Так от, з шкільного курсу відомо, що діагональ є бісектрисою, коли паралелограм є ромб. А ромб – це означає, що модуля дорівнює модулю B. А ще цю задачу ми і використаємо для розв'язання, для відповіді на перше питання. Напрямний вектор прямої АК, бісектриси АК. Ну, для цього що зробимо? Ну, давайте спробуємо знайти вектор АВ. Вектор АВ має координати які? Мінус 6 від координат кінця, які мають координати початку, да? Мінус 12. Вектор АС має координати мінус 8 і 5 мінус 9, мінус 4. Тепер модуль вектора АВ. Модуль вектора АВ дорівнює. Значить, ну, знову ж таки, можна шукати, це буде корінь квадратний з суми квадратів координат, але це в певному сенсі нераціонально. Чому? Наші координати мінус 6 і мінус 12, у них спільний множник який 6. Я не хочу підносити до квадрату 12, я виношу, значить, у мене тут залишається 6, координати будуть які залишаються? Мінус 1 і мінус 2, правильно? І тоді у вас виходить
Це дасть яку довжину? Корінь квадратний з 5. Правильно? Таким же самим чином модуль вектора АС дорівнює. Так само тут у нас є 4 можна винести, да, за знак, за дужки. І там залишається так само мінус 2, мінус 1, тобто маємо 4 корення з 5. Отже, довжини векторів АБ і АС різні, отже, сума цих двох векторів це не буде бісектрисою кута BAC. Але, все ж таки задачею скористатися треба. Ну, можна і треба. Як це зробити? Треба зробити, щоб у цих векторів довжина була однакова. Що треба розглянути? Вектори орти. Тобто знайдемо вектор AB поділити на модуль AB. А що це буде орт вектора АБ, а отже він має довжину яку? Одиниця. А ще АС поділити на модуль вектора АС, це буде орт вектора АС, він також має яку довжину? Одиниця. Значить, за оцією задачею сума цих двох векторів, це буде напрямний вектор бісектриси. Ну, його можна взяти. Шукаємо цей вектор. Значить, це буде одиниця на 6 коренів з 5 мінус 6 мінус 12 плюс одиниця на 4 коріння з 5 мінус 8 мінус 4 дорівнює. Ну, шляхом простих обчислень, значить, можна 1/6 занести сюди, 1/4 занести сюди. Тут у вас будуть які координати? Мінус 1, мінус 2, тут буде мінус 2. Мінус 1, да, одиниці на корінь з 5 можна винести, у вас залишається мінус 1, мінус 2, плюс мінус 2, мінус 1, це буде мінус 3, мінус 3, так? Тепер виносимо також мінус 3, отже маємо мінус 3 на корінь квадратний з 5 на вектор 1, 1, правильно? Отже, за напрямний вектор S бісектриси АК можна взяти який вектор? 1,1. Тому що ми можемо брати будь-який вектор колінарний з прямого. Да? Отой коефіцієнт мінус 3 поділити на корінь з 5 нам зовсім не потрібен. Отже, напрямний вектор бісектриси АК внутрішнього кута А ми знайшли. Далі. Точку К перетину бісектриси АК зі стороною БС. Ну, як можна розв'язувати цю задачу? Знайти точку К перетину бісектриси АК зі стороною БС. Можна, у нас є напрямний вектор S, є точка А, можна скласти рівняння прямої АК, далі є координати точки B, є координати точки C, можна скласти рівняння прямої BC, далі точка К, тоді це буде точкою перетину цих двох прямих, тобто складаємо систему, рівняння цих двох прямих і розв'язуємо систему. Але це довго і складно, треба знати як мінімум два рівняння прямої, це одне і по-друге. Знайти рівняння бісектриси АК це в третьому пункті. Тобто це означає, що ним ми скористатися не можемо. Тобто ми не можемо раніше знайти рівняння, ніж це вимагається за умовою задачі. Отже, ми маємо знайти інший спосіб. І тут нам на допомогу приходить властивість бісектриси, яка полягає в тому, що бісектриса ділить сторону на відрізки пропорційні іншим двом сторонам трикутника. Да? Тобто дивіться, що у нас виходить. За цією властивістю БК поділити на КС дорівнює чому? АБ поділити на АС. Правильно? Дорівнює довжини векторів АБ і АС нас відомі, значить це буде 6 коренів з 5 поділити на 4 коріння з 5, і це відноситься як 3 до 2. Отже, точка К ділить відрізок BC у відношенні 3 до 2. Оце я на початку так довго малював, щоб було пропорційно. Тут 3 частини, тут 2 частини. Ну, якщо точка К має координати Х1, Y1, то вона ділить відрізок у відношенні 3 до 2, значить можемо знайти Х1 дорівнює. Значить,
3 множимо на координати точки С плюс 2 на координати точки Б. Ділимо на 3 плюс 2. Так? Значить, маємо 3 множимо на координату С по Х, значить на мінус 2. Плюс 2 помножити на координату точки Б по Х, тобто помножити 0, на 0. І все це поділити на 3 плюс 2. Отже, вочевидь, маємо мінус 6, 5. Y перше дорівнює. Значить, так само 3 на координату С по Y, значить, це буде 3 помножити на 5 плюс 2 помножити на координату B по Y на мінус 3. Поділити на 3 плюс 2. Аж 15 мінус 6, це буде 9. І буде 9, 5. Отже, точка К має координати мінус 6, 5, 9, 5. Третє завдання. Рівняння бісектриси АК. Третє завдання. Рівняння бісектриси АК. Ну, можна по-різному складати рівняння, але от у нас ми знайшли дві точки А і К. Можна скласти рівняння бісектриси через дві точки. І так, х мінус координата точки А по х, значить мінус 6, поділити на мінус 6 п'ятих мінус 6, вирівнює y мінус 9, поділити на координати точки К 9 п'ятих мінус 9. Ось, власне, ми склали рівняння прямої АК. На цьому завершимо. Так? Далі. Записати канонічне, параметричне, загальне, нормальне, з кутовим коефіцієнтом до відрізків на осях рівняння бісектриси АК. І так починаємо з канонічного. Чого тут не вистачає до канонічного? До канонічного тут не вистачає, ось тут у вас стоїть різниця. Там можна від неї позбутися, і таким чином ми отримаємо, що х мінус 6 поділити на скільки? Так, тут буде мінус 36 п'ятих, правильно? Дорівнює. Тут буде y мінус 9, а тут буде, дивіться, 9 мінус 45, це буде скільки? Також мінус 36 п'ятих, да? Мінус 36 п'ятих. Ось, будь ласка, ми знайшли канонічне рівняння бісектриси АК. Так, ну, якщо не буду забувати, буду писати АК дві крапки. Це канонічне рівняння, да? Значить, можна що ще зробити? Наприклад, можна було б взяти як? Провести канонічне рівняння бісектриси АК через точку А із заданим напрямним вектором S, координатами 1, 1, так? Аж зрозуміло, що будуть відрізнятися, ось тут все буде добре. Далі, наступне, параметричне рівняння. Параметричне як отримується? Тут приписуємо дорівнює T, виражаємо X і Y через T. Значить, тоді ви отримаєте X буде дорівнювати 6. Мінус 36 п'ятих Т, і Y дорівнює 9 мінус 36 п'ятих Т. Оце ми отримали параметричне рівняння прямої АК. Далі. Загальне рівняння прямої АК. Загальне рівняння прямої АК. Тут я це витираю. Якщо треба, то мені підкажете. Наше загальне рівняння прямої АК. Ну, зрозуміло, ось у вас є канонічне рівняння, можна що
зробити два дроби рівні, знаменник одних рівні, значить рівні будуть чисельники. Отже, будемо мати х мінус 6 дорівнює y мінус 9. Все переносимо в один бік і маємо ваше загальне рівняння прямої АК х мінус y плюс 3 дорівнює 0. Ось отримали загальне рівняння прямої АК. Далі, нормальне рівняння. Для того, щоб загальне рівняння отримати нормальне, необхідно загальне рівняння помножити на нормуючий множник. Нормуючий множник μ дорівнює чому? Плюс-мінус одиниця поділити на корінь квадратний із квадрат тих коефіцієнтів, які стоять біля х і y. Да? Наш 1 в квадраті плюс-мінус 1 в квадраті. І тепер одиниця плюс-мінус. Але знак береться такий, щоб це був знак протилежний до знака вільного члена. Значить, в нашому випадку мінус 1. Отже, маємо мінус одиниця на корінь квадратний з 2. Ось нормуючий множник. Таким чином нормальне рівняння прямої АК буде мати такий вигляд. Мінус х поділити на корінь з 2 плюс y поділити на корінь з 2 мінус 3 поділити на корінь з 2. Рівня 0. Ось отримали нормальне рівняння прямої АК. Рівняння з кутовим коефіцієнтом. Ну, з кутовим коефіцієнтом з загального рівняння отримується легко і просто. АК дорівнює чому? АК, дві крапки, значить, виражаємо y. Y дорівнює чому? X плюс 3. Ну, для тих, хто не бачить, кутовий коефіцієнт К дорівнює 1, B дорівнює 3. Ось ваше рівняння з кутовим коефіцієнтом. Та у відрізках на осях. У відрізках на осях отримуємо яким чином? Записуємо х мінус y дорівнює мінус 3. Вільний член перенесли вправо. Далі що робимо? Ділимо обидві частини на мінус 3. Для того, щоб тут отримати одиницю. Аж маємо х поділити на мінус 3 плюс y поділити на 3 дорівнює 1. Ось ваше рівняння прямої АК у відрізках на осях. Значить, ну, якщо одразу можемо намалювати у відрізках на осях, дозволяє одразу намалювати саме рівняння в координатній системі. Да, ось у вас по х відрізок мінус 3, по y відрізок 3, і ось ваша пряма АК. Далі, знайти відхилення точки С від прямої АК. Значить, дельта відхилення точки С від прямої АК. Значить, як шукається відхилення? Нормальне рівняння тим і цікаве, що для того, щоб знайти відхилення, треба замість х і y нормальне рівняння підставити координати точки, яке відхилення ви збираєте шукати. Да, точка С має координати мінус 2, 5. Ось наше нормальне рівняння, сюди і підставляємо. А що дорівнює мінус, замість х, мінус 2 поділити на корінь квадратний з 2, плюс y має, c по y дорівнює 5, значить плюс 5 поділити на корінь з 2, і мінус 3 поділити на корінь з 2. Отже, маємо 2 плюс 5, це буде 7, мінус 3, це буде 4, поділити на корінь з 2, це буде 2 корінь з 2. 2 корінь з 2. І врешті-решт останнє питання, яке взаємне розміщення початку координат та точки B відносно прямої АК. Ну і тут можна провести таке міркування. Відхилення точки С від прямої АК є яким числом? Додатнім. Правильно? Це означає, що точка С і початок координат знаходяться в різних півплощинах відносно прямої АК. Так? Точка С і початок координат знаходяться в різних півплощинах відносно прямої АК. А точка Б і точка С за побудовою задачі, да? За змістом задачі, також знаходяться в різних півплощинах відносно прямої АК. Значить,
початка координати точка Б знаходяться в одній і тій площині відносно прямої АК. Точка Б і початок координат знаходяться в одній і тій площині відносно прямої АК. Це перша задача розв'язала. Є питання з першої задачі? Немає. Все, я тобі швиденько готую дошку для другої задачі. А що, скільки у нас зараз це забирає матеріал, так би мовити, лекційного часу, то решта задач тільки ідеї буде до розв'язання. Все решта вам залишається на вивід усіх формул і так далі, доведення задач до кінця залишається на самостійне опрацювання. Thank you.